Індонезія оговтується від потужного землетрусу, що стався вчора силою в 6,2 бали. Сьогодні зранку на острові Сулавесі знову відбувся поштовх. Кількість загиблих зросла до 45, як більше восьми сотень поранених. Рятувальники безперервно розбирають завали в пошуках тих, хто вижив. Які прогнози дають сейсмологи і чи закінчиться стихійне лихо найближчим часом? дивіться далі. Стихійне лихо накрило містечко Мамуджі, що на острові Сулавесі. В руїнах все довкола, будинки, лікарні та готелі. Кількість загиблих зростає кожної години. Жертв вже 45, більше 800 поранених. Рятувальники разом з місцевими другу добу поспіль розбирають завали, не зважаючи на загрозу нових поштовхів. Їх мета знайти якомога більше вцілілих. Під руїнами може залишатись ще півтисячі людей. Як ви можете бачити, позаду мене цієї лікарні ми дістали двох загиблих. Ми все ще намагаємось знайти більше жертв у завалах, але поки не знаємо, живі вони чи ні. З моменту першого землетрусу вже пройшло більше доби. За словами надзвичайників, шансів врятувати людей припадають на перші 72 години, тому кожна хвилина цінна. Наразі острів продовжує трясти. Після найпотужнішого поштовху стали ще десятки повторних, і на цьому стихійне лихо не закінчиться. Зізнаються сейсмологи. Можлива навіть загроза цунамі. Поштовхи після потужного землетрусу все ще відбуваються згідно з даними нашого місцевого аналізу, які ми зафіксували, а також історичних даних, ми вважаємо, що все ще є потенціал для більш сильних поштовхів, подібним тим, що сталося о півночі. Острів зараз майже знеструмлений. Через це немає зв'язку з цілими селищами і дізнатись про долю людей, що там перебувають, важко. До ізольованих районів доставити допомогу можна лише гелікоптером або морем, говорять рятувальники. Без даху над головою залишилось більше 15 тисяч жителів. Влада опікується ними та доставляє медичну допомогу і їжу. Тетяна Остролуцька, новини, правда тут.